Важливі питання. У Мукачеві відбулася чергова сесія міськради. Капітальне оновлення. На Закарпатті дали друге життя головному підрозділу патологоанатомічного відділення області. Податкові нововведення. Чи отримає Україна новий ліберальний податковий кодекс? Товариські зібрання. Актив товариства російської культури Берегівщини зустрівся із народним депутатом України. Вітаю у товаристві Першого кабельного. За ефірним планом підсумковий випуск «Новин час пік» за четвер, 27 червня. Далі про найголовніше. 12 людей постраждали у результаті потужного вибуху у Відні. Двоє з них перебувають у важкому стані. Решта отримали легкі травми. Вибух прогримів у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Пресгасе у 4-му районі австрійської столиці. Будівля частково обрушилася, її мешканці успішно евакуювали. Вибух був такої сили, що у довколишніх будинках вилетіли шибки. Були пошкоджені припарковані поряд автомобілі. Представники поліції заявили, що за попередньою версією причиною вибуху міг стати витік газу. Напередодні 23-ї річниці Конституції України пам'ятник Тарасу Шевченку в Ужгороді осипали квітами. Щорічно акцію проводять очільники області та міста разом із духовенством. Щоправда, після заходу ВО губернатора області Ярослав Галас зазначив, що останнім часом зміни, які вносять до головного документу України, здебільшого неправильні. Від нас є таке сподівання, що таких змін в Конституції буде чим менше. У мене по роботі найбільше стаття 19, що оскільки вони мають, ця стаття має відношення безпосередньо до мене як до високопосадовця, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, посадові особи зобов'язані діяти тільки в межах, передбачених законом України. І правовий порядок в Україні побудований таким чином, що високопосадовець не можна примусити виконувати те, що не передбачено Конституцією або законами України. Я думаю, що цією статтею має керуватися будь-яка людина, яка є на державній службі чи на високій посаді в органах місцевого самоврядування. Щорічне покладання квітів напередодні свята за доброю традицією виконують під акомпанемент академічного народного хору Закарпаття. Важливі міські питання на черговій сесії. У Мукачеві засідання депутатів міської ради розпочалось із обговорення затримок будівництва ЦНАПу. Підрядник термінів виконання робіт не дотримав уже двічі. Які штрафні санкції будуть накладені на забудовника і що робити далі, вирішували в залі засідань. Позачергово про важливе. Засідання сесії Мукачевської міської ради розпочалось із вирішення наболілого для місцевих питання. Термін завершення будівництва міського ЦНАПу прострочено уже двічі. Об'єкт повинні були завершити ще в грудні минулого року. Ви самі подали пропозицію на укладення додаткової угоди на продовження терміну до 1 липня. Тобто ви вже у грудні не встигли, ви вже зрозуміли, яким треба роботи зробити, і ви собі самі поклали термін 1 липня. Самі собі, це вам ніхто не виклав вимоги, ви самі собі придумали. Ну як сталося, що ви і цього не могли дотриматися? Я би хотів ще одне питання. Як ви будете розраховувати на ті штрафні санкції, які вам виставляють? З яких грошей? Це з наших, що ми будемо оплачувати на об'єкти? В першу чергу я сподіваюся, що таких штрафних санкцій не буде, тому що є вже мало бути, ви срок не виконали, ви мали виконати. Але є аргументована наша позиція щодо додаткових робіт. Відповісти на запитання депутатів підрядника запросили у зал засідань. А начальник відділу капітального будівництва запевнив, що вже після 30 червня штрафні санкції до забудовника будуть застосовані в повному обсязі. Так, дійсно, ми планували закінчити 1 липня роботи, але під час виконання складного насправді об'єкту постійно виникають роботи з додатковими об'ємами або змінами проєктно-кошторисних рішень. Нам вже було видана претензія даному підряднику щодо сплати неустойки. Це було за період з 1 січня по 4 лютого. За 32 дні була нарахована пеня і штраф, яка була подана йому на розгляд
в сумі 871 тисяча 696 гривень. Додатковим рішенням стало створення спеціальної комісії, в складі якої голови усіх фракцій контролюватимуть процес будівництва. Загалом на порядку денному розглянули 26 основних питань. Зокрема, в рамках внесення змін до місцевого бюджету 3,5 мільйони виділили на ремонт освітніх закладів, а 720 тисяч гривень – на дитяче оздоровлення. Проте, стосовно використання бюджетних коштів, у депутатів знову виникли питання. Чи розміщені кошти міського бюджету на депозитах? Якщо так, то скільки, в яких банках і під які відсотки і на який термін? В обсязі 20 мільйонів, з них 10 мільйонів по загальному фонду, 10 мільйонів по спеціальному фонду. Розміщено на депозитів у Державному банку «Укргазбанк» під 15,3% річних. Хочу зазначити, що це було розміщено якраз за декілька днів до заборони Кабінету міністрів на розміщення коштів в банках. Так, ми ще встигли це зробити. Щоб отримати прибуток, кошти перебуватимуть на рахунку до закінчення терміну депозиту. Отже, не будуть максимально задіяні в процесі благоустрою міста. Так, ці кошти є, частина цих коштів – це залишок вільний із минулих років, частина коштів цих, які це вже не передбачені на виконання певних об'єктів, але ці кошти ми можемо зараз використовувати. Тобто, якщо якісь є нагальні потреби по різним об'єктам благоустрою чи якимось ремонтам, ми можемо ці кошти зараз використовувати. Але ми їх не використовуємо, тому що вони знаходяться на депозиті. Цю проблему неодноразово піднімав прем'єр-міністр України, тому що після децентралізації місцеві бюджети почали отримувати дуже значну частину надходжень з своїх бюджетів, своїх власних коштів. І замість того, щоб логіка держави була передати ці кошти, ці повноваження, щоб міста масово почали здійснювати ремонти, використовувати ці кошти для благоустрою і для розвитку міст. А виявляється, що ми отримуємо ці додаткові кошти і просто кладемо їх на депозит, і фактично ми їх не використовуємо. Прокуратура та СБУ викрили державного реєстратора, начальника відділу Іршавської РДА, яка вимагала $500 неправомірної вигоди. Наразі відомо, що чиновниця організувала схему отримання неправомірних вигод від зацікавлених осіб за сприяння реєстрації нерухомого майна. Затримали жінку у її робочому кабінеті під час отримання другої частини хабара у розмірі $250. Наразі триває проведення першочергових слідчих дій, за результатами якого затримані вже буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це мова йде про вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Україні потрібен новий податковий кодекс, адже сьогодні зростання економіки безпосередньо залежить від лібералізації фіскального законодавства. Саме над цим вже не перший рік активно працюють представники асоціації. Зокрема, організовують зустрічі з підприємцями у регіонах. Шляхи зменшення тиску держави на бізнес досліджували під час круглого столу в Ужгороді, ініційованого Асоціацією платників податків. Закарпаття – друга область, де презентували програму, яка повинна сприяти економічному розвитку країни. Асоціація платників податків України презентувала закарпатцям абсолютно оновлену концепцію нового митного кодексу, доктрини економічної безпеки та проект податкового кодексу, в якому враховані кращі міжнародні практики. Останні роки багато говорять про боротьбу з корупцією. От ми наполягаємо над тим, щоб нові правила гри в вигляді нового податкового кодексу, нового митного кодексу. Багато говорять про корупцію в цих органах. Просто посадками це питання неможливо вирішити. Це нова філософія підходу з боку Міністерства фінансів цих країн. Можна сказати, що весь український бізнес разом виступає за зміни податкової системи. За 20 років асоціація створила регіональні відділення в усіх областях України та стала найбільшим і найавторитетнішим бізнес-об'єднанням з близько 7 тисяч великих, середніх та малих підприємств усієї країни. Чимало однодумців виявилось і на Закарпатті. Зокрема, юристи та бізнесмени серед перших, хто зацікавлені в оновленій редакції цього вкрай важливого документу. Я думаю, українці будуть ставитись позитивно, тому що там дуже багато позитивних моментів і для підприємств, для розвитку підприємств. Не секрет, що раніше було так, не щадяща, навпаки, давляча політика на бізнес, і тому розвитку не було. Тому наші люди їдуть за кордон, а тут не можуть знайти роботу, і підприємці закриваються. Тепер, я думаю,
все-таки з тими змінами буде вагомий ефект і зможуть підприємства розвиватися, і люди повертатися додому. Під час обговорення між учасниками зібрання точилася жвава дискусія. Насамперед говорили про збереження балансу між доходами та видатками бюджетів. А це означає, що скасування якого-небудь податку чи збору має супроводжуватись певними пропозиціями щодо заміни джерела поповнення як місцевих, так і державного бюджетів. Ми вирішили об'єднуватися з іншими асоціаціями українськими. На сьогоднішній день ми об'єдналися в рамках Української ради бізнесу. Приблизно 80 різних асоціацій українських. До цих ідей доєднується спілка українських підприємців. До лібералізації податкового законодавства практично схиляється і УСПП, Федерація роботодавців України. Тому можна сказати, що весь український бізнес разом виступає за зміни податкової системи. Тож, підбиваючи підсумки обговорення, усі присутні висловили сподівання, що розробники проєктів врахують усі пропозиції, сформульовані бізнесом, владою та контролюючими структурами, і внесуть відповідні зміни у презентовані документи. Поки хлопці залишатимуться вдома, Міноборони погодило в Закарпатській області відстрочку від призову у потерпілих від травневого паводку районах. Міністерство оборони України пішло назустріч проханню Закарпатської ОДА відстрочити призов на строкову військову службу у районах, що потерпіли від паводка 20-25 травня цього року, повідомляє заступник голови ОДА Ярослав Галас. Про це йдеться у листі за підписом державного секретаря міністерства Олександра Дубляна. Збереження миру та продовження тієї співпраці і взаємопорозуміння, які існують у місті сьогодні. У Берегові актив Товариства російської культури зустрівся із народним депутатом України Василем Брензовичем. Детальніше розкаже Юлія Коротких. Обговорення співпраці та розвитку місцевої громади. Про це йшлося на зібранні активу Товариства російської культури Берегівщини, яке провели в Закарпатському угорському інституті імені Ференца II Ракоці. Це Товариство російської культури. То туди входять і члени нашого товариства, і росіяни, етнічні росіяни, рускомовні, русини, навіть угорці є. Так що в нас, як кажуть, багатонаціональна організація. Зібранню передував президіум членів товариства, куди входить 5000 осіб. Вони й прийняли рішення підтримати народного депутата угорця Василя Брензовича. Він зустрівся з місцевими та поспілкувався із російськомовним населенням Берегівщини. Це є росіяни, які проживають у нашому місті, тут народилися, тут працюють на благо нашого міста і бажають розвивати свою культуру. Я, звичайно, великий противник ненависті і розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В Береговому завжди жили всі національності у мирі і злагоді. І надіюся на те, що ця традиція продовжиться. За словами народного депутата, головне, чого вони бажають – це миру, а також продовження тієї співпраці і взаєморозуміння, що існують в місті до сьогодні. Співпраця, яка зараз є, вона налагоджується, ми будемо допомагати один одному, так як ми є всі патріотами Берегівщини. Як попереджають у Закарпатському гідрометцентрі, сьогодні у другій половині дня та увечері на більшій частині території Закарпаття очікують грози, в окремих пунктах сильні зливи та град. Під час гроз очікують шквалисте посилення вітру від 17 до 22 метрів на секунду. Рятувальники оголосили перший жовтий рівень небезпечності. А от у сусідній Словаччині, зокрема на кордоні з Угорщиною, користувачі соцмереж діляться матеріалами, де погода справді вирує у вигляді сильних вітрів та злив. На деяких відео можна навіть побачити, як стихія виносить на автошлях вирвані дерева. У Києві ж ураган виявився набагато сильнішим, ніж прогнозували синоптики. Через сильний вітер там ламаються також дерева, крім цього затоплені підземні переходи. Соцмережі рясніють моторошними кадрами негоди. Замість занедбаної будівлі сучасне приміщення. На Закарпатті капітально оновили головний підрозділ патологоанатомічного відділення в області. Будівлю, побудовану ще у 50-х роках, не ремонтували від дня її створення. Тож на ремонт довелося виділити понад 4 мільйони гривень. У яких умовах доводилось працювати судмедекспертам і як перевтілився головний морг Закарпаття, розкаже Владислава Мазур. Нові лабораторні центри, євроремонт та професійне обладнання. На Закарпатті капітально
капітально оновили підрозділ патологоанатомічного відділення обласної клінічної лікарні. Будівлю, побудовану ще у 50-х, не ремонтували щонайменше кілька десятиліть. Тож умови, у яких раніше працювали медики, м'яко кажучи, жахнули генпідрядників. Тут практично треба було це все розбирати і наново строїти. Або, як кажуть, помити шию, намалювати губи, і тоді видите, що це вийшло. Підлога була паркетна, повністю зігнивша. Ну, тут дах був повністю, як кажуть, то текло, то за все, то погнило. Ми повністю замінили дах на новий. Зробили монолітне залізобетонне перекриття замість дерев'яного балочного перекриття. Ремонт розпочали ще у 2017-му. Увесь цей час працювали над максимальним покращенням умов для працівників моргу. За словами головного лікаря Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрія Яцини, це головний підрозділ на Закарпатті. Тож відтепер ситуація кардинально змінилася на краще. Побутові умови, вони десь, знаєте, і змушують покращення побутових умов, змушують і краще працювати наших колег. Тому вже якщо робимо щось, то робимо так, щоб воно мало лице і щоб воно, як кажуть, працювало на благо нашої охорони здоров'я і наших колег. І тому я тішу тим, що ми все-таки вже тут зробили так, як воно має бути. Як запевнив головний лікар, окрім капітального ремонту, наступним етапом стане створення нової секційної холодильної камери та ритуальний зал, де родичі зможуть гідно попрощатися із загиблим. Мається на увазі не питання пов'язано з там якимось бізнесом, просто щоб достойно могли забрати тіло родичі і поставити нову холодильну камеру. Тому що в нас є холодильна камера такого загального користування, мається на увазі, всі тіла знаходяться в одному приміщенні відповідно, а зараз хочемо зробити таку секційну холодильну камеру, де будуть 4 секції, де можна буде тіла зберігати вже в таких сучасних умовах. Ми ж бачимо по телебаченню, десь вже в принципі є такі холодильні камери. Тому що все-таки як моральне питання, коли людина вже входить на, скажімо так, на той світ, має бути це питання достойно. У капітальний ремонт патологоанатомічного відділення вклали понад 4 мільйона гривень. Все для того, аби у судмедекспертів були необхідні інструменти, а у закарпатців не було сумніву в причині смерті своїх близьких. Паркінг на даху – саме так. Із 1 липня в Україні почнуть діяти нові державно-будівельні норми, які дозволять будувати парковки на покрівлях торгівельних центрів та інших громадських будівель. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Лев Парцхаладзе на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Парцхаладзе, для будівництва парковки на даху необхідно буде дотримуватись низки технічних вимог. Зокрема, на всіх автостоянках, розміщених на покрівлях, не можна буде встановлювати будь-які тимчасові укриття для автомобілів. Також при будівництві подібних парковок необхідно буде обов'язково розміщувати евакуаційні виходи. Дякую, що стежите за нами. Бажаю вам настрою до роботи і відпочинку. До наступних зустрічей.